Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. У цьому випуску дивіться про таке. Команда «Епіцентр Подоляни» з Городка Хмельницької області з рахунком 3-1 перемогла хотинських козаків з Чернівців. Команда «Пегас», в якій грала Ольга Бабій з Тернопільщини, зайняла третє місце на турнірі з швидких шахів у Дніпрі. Причину смерті студентки з Нігерії встановлять після розтину. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, поліцейські внесли в єдиний реєстр досудових розслідувань факт смерті темношкірої дівчини відповідно до статті 115 Кримінального кодексу – це вбивство. Тіло дівчини 16 січня на вулиці Тролейбусній у Тернополі виявив місцевий житель. Він викликав швидку та поліцію. Дівчину без свідомості та в стані клінічної смерті госпіталізували до медзакладу. Там вона померла. Каже речник Нацполіції області Сергій Крета, за його словами, слідчі встановили, що загибла студентка Тернопільського медичного університету. Їй було 24 роки, 15 січня вона прийшла до подруг і розповіла їм, що має проблеми в університеті. Студентка не знала, як розповісти про це батькам. Тіло дівчини знайшли біля будинку одногрупниць, а в їхній квартирі – прощальну записку. Одна з версій – дівчина випила невідому отруту. Декан факультету іноземних студентів Тернопільського національного медичного університету Петро Сельський розповів, що 15 січня студентка БАДМУС Олола Дерафіат не склала іспит з педіатрії. Це був комісійний іспит. У нас кожен іспит має три шанси, три спроби. Перші дві спроби вони були в формі тестового контролю. А остання спроба, третя, була, або друге прискладання, як ми це називаємо, була у вигляді у формі комісійного іспиту. На іспиті було присутньо більше 10 членів комісії, фахівців, викладачів. Іспит проходив належним чином, без порушень, я, власне, за це відповідаю як декан, із дотриманням всіх вимог. Студентка показала слабкі знання, нижче мінімальних, із педіатрії, тому було комісійне рішення одностайне, що вона іспит не склала. Про що відповідно і було мною повідомлено її. Проте я маю зазначити, що нескладання іспиту, найперше, це не є автоматично відразу причину відрахування. Ми маємо процес, який включає також подання декана після такого випадку нескладання на розгляд ректору. Він скерується подання на розгляд нашого студентського парламенту, який має надзвичайні права, і вони мають погодити це рішення. А тоді вже за участю ще декількох адміністраторів формується наказ, також комісійно. Тому це була лише причина для відрахування. Петро Сельський розповів, що рідні БАДМУС Рафіат уже знають про смерть студентки. Родина її повідомлена, ми маємо також контакт, постійно на контакті з посольством. І, само собою, приїдуть представники родини сюди. 17 січня о 12:30 студенти-іноземці зустрілися з ректором медичного університету Михайлом Кордою та деканом факультету іноземних студентів Петром Сельським. Звісно, вони були емоційно дуже сильно налаштовані негативно, зрозуміло чому, тому що трагедія, смерть. І зрозуміло, що так як був перед тим іспит, то вони мали питання, вони хотіли дізнатися правду, і відповідно була організована зустріч з адміністрацією. Вони запитали питання, які їх цікавили, відповідно ректор відповів їм, я при нагоді, наші бачення щодо їх звернень, щодо їх питань. І зустріч таким чином завершилась. У Тернопільському національному медичному університеті навчається 2364 іноземних студента з 50 країн, повідомив декан факультету іноземних студентів Петро Сельський. Команда «Епіцентр Подоляни» з Городка Хмельницької області з рахунком 3-1 перемогла хотинських козаків. Це заключні ігри Кубку Галичина 2020. Вони тривають у спортзалі економічного університету. Участь беруть 4 команди чоловіків із міст Західної України. Зараз грають тернополяни ЦСО «Тернопіль» і львівська команда «Булава». Близько 17:40 завершилася гра між двома командами з Хмельниччини. Далі про це у сюжеті. 16-та година. У ці хвилини розпочинають грати команди «Хотинські козаки» та «Епіцентр Подоляни». Гравець команди «Хотинські козаки» Віталій Хмільовський займається волейболом 7 років. Змагання доволі такі серйозні і дуже гарно організовані. Я дуже радий бути тут присутнім. Такий турнір непоганий. Команди дуже сильні, всі грають в вищі ліги, всі кваліфіковані гравці.
Помічник тренера команди «Хотинські козаки» Василь Марич розповів, як оцінює рівень команд, які змагаються за цей кубок. Рівень високий, тому що команди усі з вищої ліги. Я рахую, що дуже хороший рівень. Я не хочу сказати, що у нижчих лігах гірший рівень волейболу, але це вища ліга, рівень команд дуже хороший, сильний, підготовлений, дуже знамениті ігроки грають. Перемогла команда «Епіцентр Подоляни». Хотинським козакам вона поступилася лише у третій партії. Перша партія, не помиляюся, 25-17, друга 25-18. Третю партію програли з рахунком 25-22. Ну і четверту партію вже так вирішально ми виграли з рахунком 25, якщо не помиляюся, 18. У нас були певні задачі на кожну гру ми ставимо, і ми досягаємо, сяємо цих цілей. Зараз в одній із партій ми не виконали певні задачі, будемо розбирати, чому так. Була боротьба трошки в третій партії з станом, тому що ми як вже виграємо 2-0, вже трошки розслабилися, але на четверту партію зібралися і довели зустріч до кінця і до перемоги. Тренер тернополян Юрій Кравцов каже, Кубок Галичини в Тернополі проводять вперше. Бажаємо, щоб цей турнір став традиційним, щоб він став представницьким. Не тільки командою Галичини, а дійсно, щоб він був міжнародним турніром, був популярним. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Команда «Пегас», в якій грала Ольга Бабій з Тернопільщини, зайняла третє місце на турнірі швидких шахів у Дніпрі. Про це повідомила організаторка змагань Юлія Романовська. За її словами, це закритий турнір. Він присвячений пам'яті першого міжнародного гросмейстера Дніпра Олександра Мороза. У змаганнях взяли участь 40 шахістів, які особисто отримали запрошення. Турнір бачила наша колега з Дніпра Ольга Запорожська. 40 найсильніших шахістів міста взяли участь у турнірі, присвяченому пам'яті гройсмейстера Олександра Мороза. Ольга Бабій – міжнародна гройсмейстерка серед жінок. На гру приїхала з міста Тернопіль. Я не хвилююся, навпаки, мені приємно прийти пограти. Це якби турнір такий, в першу чергу, для того, щоб згадати Олександра Степановича Мороза. Такий, можна сказати, як більш дружній турнір. Щоб згадати, зустрітися, і пограти. Тож для мене це просто як задоволення, просто прийти, взяти участь в цьому турнірі. Артем – наймолодший учасник, йому 10 років. Сьогодні він суперник Ольги Бабій. Хлопчик 3 роки професійно грає у шахи. Він чемпіон України з цього виду спорту. Мені подобається бліц, тому що там мало часу. Мені подобається бліц, тому що там мало часу дають усім. 3+2 зазвичай. Подобається, тому що супернику важче. Хоча і мені також. Я не переживаю, що моя суперниця старша за мене. Я у своїх силах впевнений. Старше мене, я в своїх силах уверен. Всього на турнірі представлено 4 команди по 10 гравців. На змаганнях буде 6 турнірів. Всі зіграють по 2 партії. Переможцем стане команда із найбільшою сумою балів. Награждаємо всіх подарками, призами. Нагороджуємо усіх подарунками та призами. Ми довго до цього заходу готуємося. Місяць-півтора. Для того, щоб усім запам'яталося і було добре. 16, 17, 18 січня. Ми називаємо ці дні морозівськими днями. І кожен рік проводимо такі зустрічі. Ольга Запорожська, Віктор Якуша. Новини на Суспільному. 8-м фінішував чоловічій естафеті Дмитро Підручний на Кубку світу з біатлону в німецькому Рупольдингу. Про це розповів тренер біатлонної бази у Підгородньому, де тренувався Дмитро, Назар Бурик. За його словами, перше місце наразі посідають учасники з Франції, друге – норвежці і третє – австрійці. Завтра Дмитро Підручний візьме участь у гонці «Переслідувані». Вчора в чоловічому спринті він посів 10-те місце. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.